Батько Та ми всі намішані, ми всі намішані. Ми єдина чоловік на половину українців, на половину поляк, діти мої вже взагалі така смісь грівуча. Приїжджайте нам чекати. Розумієш, треба всі підписати. Якщо можна пропустити, я так, так. Тоді до зв'язку і до зустрічі. Добре. Тоді починається преодоління, це перша книжечка. Потрясіння. Потрясіння. Ага. Преодоління завершаю. Кому? Татьяне. Строительниця. Строительниця.